Пані Мар'яно, хотів би попросити вас прокоментувати цю інформацію, яка з'явилася на інформаційному ресурсі «Західнет» з цитатою вашою щодо Віли Терлецького на Сахарова 52. Власне, назва цієї статті звучить так, що, цитують ваші слова, начебто наїхало українське бидло і так почало. Тобто, власне, був там присутній порозум, і знаємо, коли ви говорили це слово, на відео це зрозуміло, що ця фраза якось вирвана з контексту і трохи перекручена. Просив би вас якось детальніше прокоментувати, що ви мали на увазі, говорячи про це, і взагалі відреагували, ваша реакція на те, що зробив Західний? Ну, реакція така, що пан Андрій Дрозда ще трошки і міг би похвалитися тим, що він мене до другого інфаркту довів. Правда, це не тільки Західнет, а ще й твоє місто мені вклало подібні слова в уста. І я не знаю, чи настільки журналісти не слухали, настільки не розуміли, чи перекрутили це свідомо. Якщо перекрутили свідомо, це зовсім не гарно про них свідчить. Слова я говорила, але що я мала на увазі, дозволю собі ще раз повторити. Мене дуже болить, що останнім часом, і не тільки останнім, в деяких інтернет-ресурсах і навіть в розмовах розганяється така фраза, що у Львові до 39-го року жили інтелігентні поляки. Після того приїхали, наголошую, не менш інтелігентні освободітелі, в чому я дуже вельми сумніваюся. І далі ці люди, які хочуть применшити роль українців, роль української інтелігенції, говорять ту фразу, яку пан Дрозда вклав в мої уста. Наїхало українське бидло і хоче все нищити, чи не хоче все рятувати. Тобто, я критикувала таку поставу і говорила це тому, що хотіла показати, що історія родини Михайла Терлецького, його робота мецената, його спілкування з багатьма представниками, можна сказати, всією сметанкою львівської української інтелігенції, є свідченням, що не тільки понаїхали, і треба ще задуматися, хто понаїхав. І мене абсолютно не влаштовує інтерпретація історії ХХ століття у Львові, що українці до Львова понаїхали. Я критикувала це, а не звинувачувала українців в нищенні сучасного Львова. Мене навіть більше ще цікавило такий момент, бо ми з'ясували, що ви маєте родинне відношення до родини Терлецьких. Тобто ви приходите внучати племінство? Ні, це, як колись говорилося, до війни кревні, далекі кревні. Власне, чомусь слово кревні передбачає, що по крові немає ніякого зв'язку. Мого батька-сестра вийшла заміж за рідного брата Михайла Терлецького. Це так навіть звучить не зовсім далеко, але оскільки ті всі люди не жили у Львові тут після війни, коли вже я народилася, то я себе безпосередньою родиною не знаю. І моя родина була вивезена, говорили дуже мало про різні такі речі. І я якісь лише такі уривки пам'ятаю, що колись давно басейн Свитязь і цей будиночок на розі належав братові вуйка, пришиваного, тобто тітчиного брата. А на жаль, якоїсь більшої інформації я не маю. А щодо самої Віли Терлецького і власне того, яке ваше бачення, власне, цінність цієї споруди і те, як можна її зберегти, що би там мало бути, якщо її не зруйнують. Якась перспективи того. Пані Леся Крип'якевич написала в одному з коментарів, мені це страшенно заімпонувало, що вона бачить там музей, наприклад, Івана Крип'якевича, а можна було б зробити музей того їхнього гуртка Івана Крип'якевича, які вивчали Львів, музей спецерів по Львові кінець кінців. Я вважаю, що той будинок повинен бути збережений, він повинен бути внесений, поки що як пропонована пам'ятка архітектури, він має всі ті підстави.
він є в ареалі, в так званому великому заповіднику, який був визначений в 90-х роках, тобто який охоплював забудову, збудовану до 39-го року. Він має місце утворюючи як наріжний будинок значення. І це, що я пробувала говорити про дух міста, але дух міста хтось відчуває, хтось не відчуває, і мені дуже складно пояснити, що це є. Але повірте, на тому подвір'ї тоді я відчула цей дух місця. Власне, бо цей будинок дійсно формує то, і там, якщо довкола вже якась радянська забудова, то все ж таки це, напевно, чи не єдине, що в тій частині район вулиці залишилось такого. Та ні, там не тільки радянська забудова, там є ріг напроти вулиці Костелівка. До речі, Костелівка – це не Костелівка, як дуже багато хто думає. Це відприщення костелі львівського мешканця, громадянина 17-18 століття, здається, в історичних документах я знайшла тільки назву «Млин в тилах маєтку Костелі» в 18 столітті, а назва з так званих других похідних історичних, бо коли в 1877 році називали вулиці, то називали Костелівка, бо знали, що там жив Костелі. Але оцей ріг Костелівки і Горбачевського забудований конструктивістськими будинками 30-х років, які так само, напевно, давно варто брати. Далі вище по вулиці Горбачевського є декілька віл, я знаю, що там громадськість не дала знести одну вілу, в якому є дитячий садочок. І вся вулиця Котляревського так само забудована будинками перелому, властиво, вже 20-го століття, які всі мають історичне значення, але як мінімум цінна забудова. І це все таки є ця територія, яку забудовував великий підприємець, крім того, що великий архітектор Іван Левинський. Ну, тому це, що ви говорили, що це очевидно будинок його проекту. І також ви згадали за цей юридичний момент, що коли є подання на внесення до реєстру, то жодним чином забудовник не теоретично має так права. Теоретично так. Тобто будинок з моменту прийняття його як пропонованої пам'ятки знаходиться під охороною держави. Але це теоретично. Там хіба що була ще одна пропозиція щодо, власне, ще пропонувала, що коледж Труша потребує нових приміщень для, оскільки вони теж розширюються, відкривають нові відділи там реставрації монументального малярства, і поруч на метрологічній знаходиться один з їхніх корпусів. Прекрасно. І це і коледж теж дуже хотів би говорити з директором пані Ольгою Коцовською, і вони за те, але знову ж таки потрібна така ж підтримка громадськості, бо Терлецький допомагав художникам. Ну, і Це було дуже гарне рішення. А ще так, до речі, додати один з аргументів прихильників нищення, який мене дуже розвеселив. Говорилося, що це дуже недалеко від політехніки, де готують спеціалістів IT. І от коли вони закінчать політехніку, то їм буде дуже близько ходити до місця роботи. Якось це досить смішно, бо вже як вони не будуть вчитися, то яка різниця, де вони будуть працювати. А аргумент, ця пропозиція з Труша, звичайно, дуже цікава. Тут воля депутатів, воля міської влади.